Всім доброго дня, з вами канал Зеган ТВ, я Олександр, і це друга частина ковхозу, скажімо так. Поки наша нива молотить ось це бешене велетенське поле, я так подивився, і тут так пише, що нуждається в вспашці. І цим буде займатися наш трактор Т-40. Да, це займе дуже довго. Я, мабуть, частину почну, потім продам трохи зерна і зможу купити Т-150-го і плуга. А може, якщо взагалі багато зерна, продам Т-700-го і 9-корпусного плуга. Це буде набагато скоріше. А поки що Т-40... буде це робити. Цей плуг, для його є трохи затяжкий, він більш для МТЗ підходить, але будемо бачити. Орати поле я не буду так, як в реальності. Плуг в мене не обертається. Розплуги тут не буде. Все таки ігра. Так, що за куча? Включити в настройках. Уничтожение.
знаю, чому Зів їде по обслуженню, нічого не робиться. Подписываемся на канал и скоро
продовжу розвивати свій колгосп. До побачення, всього вам найкращого. Thank you.